цю квартиру злодій пробрався по обіді. Думав, вдома нікого немає, але на той момент у своєму ліжечку спала трирічна Злата. Дівчинка лише дивом не прокинулася, поки її родич обчищав помешкання. В дорозі на сквері подзвонили, сказали, що у квартирі поймали злодія. Я попросила, скиньте, будь ласка, фотографію, сфотографуй, так же ж саме сусідку, в неї внучка є. Скинь, будь ласка, говорю, мені фотографію. Вона мені скинула фотографію, і я побачила, що це кум. Непроханого гостя піймали сусіди. Пані Наталя того дня доглядала Злату, поки її батьки гостювали в іншому місці. Жінка вийшла з квартири лише на кілька хвилин, а коли повернулася, то застукала злодія у вбиральні. Я собі відкриваю так двері, думаю, напевно, хтось у туалеті, раз світло світиться. Відкриваю, бачу, на унітазі немає нікого, але я так щільненько, та так відкрила, чую, двері впираються у м'яке. І отут ось цю щелину, вона ж вона яка, а там світло, я замітила силует людини. Згодом з'ясувалося, що ця квартира була не єдиною у чорному списку крадія. Напередодні чоловік обчистив будинок матері Алли. Звідти виніс побутову техніку і стародавню ікону. Але цього зловмиснику виявилося замало, і він поліз до помешкання власних кумів. Він прекрасно знав, що роблю на сутках, він почистив хату, а потім через 9 днів, бо те, що не докрав, там трохи золота того всього сталося, він його не знайшов, фактично воно в тряпках було, то він його не знайшов, то я дала їй, то він через день поліз до них. На рахунку Сергія майже 20 обкрадених будинків, розповідають люди. У селищі чоловіка добре знають. Строїв сину хату у нас і плітку ложив у дворі, вони бригадою наче ложили. Я його хорошо дуже знаю, він мене хорошо знає. І в хату вхожі були. І вони залізли в хату через кухню, через вікно. Залізли, забрали гроші, там гроші, доларів, в общем, було 40 тисяч. І золото. І коли злодія нарешті піймали, усе селище видихнуло із полегшенням. Втім, за ґратами Сергій пробув усього 2 доби. Гуманний суд випустив чоловіка з-під варти. Люди шоковані. Взяли його з золотом, доказали вину, слідчі, все. І як це так, що вона його випустила? Звісно, буде він убив. То якби він убив мою дитину, вона б встала, не дай Бог, в той момент. Суддя, яка випустила підозрюваного, пояснює, Сергій тепер під цілодобовим домашнім арештом. Тримати його за ґратами не дозволяє закон. Йому тримання під вартою, з яким звернувся слідчий, не може бути застосовано. А чому? А тому, що він вважається несудимий і термін покарання передбачає всього-навсього 4 роки. Він не має права покинути приміщення, де він проживає, цілодобово. Якщо він покидає це приміщення, йому міняють міру запобіжного. До того, як його піймали із чужим добром, 33-річний Сергій вже відсидів у в'язниці теж за крадіжку. Випустили чоловіка у вересні 2016-го. Він потрапив під дію закону Савченко і знову взявся за старе. Ми спробували перевірити, чи дотримується підозрюваний рішення суду. Попри цілодобовий домашній арешт, вдома Сергія немає, а крадіжки у селищі не припиняються.